А знаєте, що поєднує всі ці салати, окрім ексклюзивного смаку? Наявність редиски. Я закохана в цей коренеплод і щороку з нетерпінням чекаю на його появу. Тому хочу познайомити вас з рецептами весняних салатиків, котрі, я впевнена, вам полюбляться. Всі ці страви я б віднесла до святкових, тому що вони або потребують продуктів, котрі не завжди є в наявності вдома, або займають більше, ніж зазвичай, часу на приготування. А якщо вас цікавлять простіші салати, так би мовити, на швидкоруч, переходьте за посиланням на екрані. Ну а ми починаємо знайомство з вишуканими смаками. Перший салат. Кохання з першого погляду. Він не тільки смачний, але й дуже гарно виглядає. Вдале поєднання продуктів та пропорцій зробили свою справу. А ще салатик має декілька секретів. І один з них – це заправка. Саме вона додає йому неперевершеного смаку. Вердикт. Наполягаю на його приготуванні. Звісно, це жарт, але приготуйте в цьому сезоні обов'язково. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. Другий салатик – ситний. Додавання до свіжих овочів більш поживних інгредієнтів додає калорій, а разом з ними – нові смакові відтінки. Тут є також свої таємниці. Соус заправка теж не зовсім звичайний. Гарний на вигляд і, як на мене, підходить для тих, хто, як і я, не дуже любить м'ясо. Яйця та кукурудза будуть вдалим його замінником. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. Огляд третього салату. Поєднання рибки та овочів незвичайне. Пікантний салат урізноманітнить ваш гастрономічний кругозір і вдало доповнить страви на вашому столі, додаючи їм свого смакового шарму. Спробуйте приготувати і цей салат. Посилання на рецепт зараз на екрані. Якщо не важко, напишіть свої враження в коментарях. Сподіваюся, вам сподобалася добірка весняних салатиків від Cookies. Ми з ним дуже старалися вам годити. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookies.